Малеча з батьками, казкові герої та оплески. Дитсадки Покровської громади продовжують проводити очні заняття для невеликих груп дітей. Організовують їх в облаштованих укриттях. У центрі уваги чергового пізнавально-розважального заходу – кольори та мистецтво малювання. Щоб всі діти посміхались і весело сміялися. А це моя чудна таріця. Щоб фарби з'явились на палітрі, діткам треба виконати різні завдання. Вони разом з вихователями та казковими героями шукають відповіді на питання. Танцюють, малюють, складають конструктор, створюють аплікації з долоньок, беруть участь в естафетах. Педагоги зазначають, зустрічі наживо надзвичайно цінні, як для дошкільнят, так і їх наставників. Отож, намагаються, щоб кожне таке заняття було насичене цікавими, розвивальними активностями. Нам треба надолужувати програмний зміст. Кожного віку є своя програма. І ми будемо з дітьми цим займатися. Будуть проводитися заняття, будуть проводитися такі розваги, будуть проводитися якісь ігри. І діти будуть почувати собі не одинокими сидячими вдома, а отакі разом научаться спілкуватися, научаться побачити один одного, дружити, що дуже-дуже важливо. Нашим малядам і нашим педагогічним працівникам, дошкільникам не вистачає ось такого живого спілкування. І безпека – це понад усе, як ми всі знаємо. Тому дуже вдячні за таке укриття, надійне, міцне. І дякуємо, що такий настрій створили з нашими діточками. Сьогодні ми зустрілися з діточками, щоб просто поспілкуватися, щоб дітки один з одним порозважалися, повеселилися. Ми один одного краще зрозуміли. Одні дітки слухняно виконують усі завдання, інші час від часу відволікаються, розглядають незвичний для них простір. Але в цілому у більшості заняття залишить в пам'яті світлі спогади. Мені подобалось збирати ліго. Занадто весело, цікаво. Мені сподобалося пригати та й танцювати. А наприкінці заняття малечу чекав сюрприз – чарівні мильні бульбашки та солодкі подаруночки.